У Києві День Святого Валентина поєднали зі всесвітнім флешмобом велосипедом на роботу. Учасники зібрали, щоб показати різну любов до своїх обранців, до хобі та навіть до рідних вулиць. Своєю акцією також вирішили закликати столичну владу любити місто, в якому живемо. Анастасія Старовойт продовжить. Снег, дощ, сильний вітер, либо даже мороз мінус 15, все одно їздимо на роботу на велосипеді. На вулиці зима, але гріє любов. У День Валентина усі закохані з'їжджаються на флешмоб парами та на роверах. А я її жду, вона вже навіть проснулася. У неї вихідний. Так що як-то так. Ну, поїдемо покатаємося, погода отлична. У мене було свободне час і захотілось провести його зі знайомими. Ті, хто приїхали на захід самі, не засмучуються. Дуже приємно побачити з утра знайомі лица, скажімо так, зарядитися позитивними емоціями на весь залишився день, який предстоїть провести на роботі. Організатори флешмобу кажуть, зібратися разом у День Святого Валентина заздалегідь не планували. Дійсно, цей день проходить другої п'ятниці лютого, але сьогодні ще й День закоханих, і, власне, ми хотіли би показати нашу любов до міста, тому що велосипед для міста – це якби вклад жителів і прояв любові до комфортного співжиття. Велосипедисти скаржаться, безпечно їздити вулицями столиці досі не можуть. От тільки що їхав, пару машин шашечками перестраювались на скорості около 90-100, не менше. Для мене найплохіше – це скорість. Тому що якщо хтось їздить вище 50, ну, дуже... Вероятно, що якщо він кого-то соб'є, то погибне. Вже другий рік минув, як прийнято велоконцепції. Як ми бачимо, насправді втілюється все дуже повільно. Немає жодного, насправді, закінченого маршруту, який запланований цією велоконцепцією. От крім того, вчора також прийшла новина, що було зруйновано велосипедні траси в парку Рильського. І тому ми також вийшли для того, щоб заявити про ці проблеми. Велолюбителі прагнуть, аби столична влада звернула більше уваги на них, бо нині навіть у свято закоханих доводиться говорити про проблеми. Анастасія Старовойт, Валентин Бєліч, новини телеканал Інтер.